Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Ірина Марченко, а передусім про таке. Їх убила Росія. У Черкаському сквері «Юність» вшанували пам'ять дітей жертв війни. За кордоном пам'ятають. Українці з Данії передали 20 тонн гуманітарного вантажу. Мистецька родзинка. На фасаді дитячої музичної школи у Черкасах презентували міні-скульптуру «Барабан». До дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок російського вторгнення в Україну, у Черкаському сквері «Юність» відбувся символічний захід. Одне з дерев прикрасили дзвіночками. Цим учасники акції вирішили привернути увагу не лише до трагічних наслідків російсько-української війни, а й до долі малечі, яку незаконно вивезли на територію ворожої країни. До ініціативи долучилися представники влади, освітяни та небайдужі. Варто привертати увагу всього світу, щоб світ бачив, що російські окупанти прийшли на нашу землю і вони не дивляться. Вони дивляться, чи це літні люди, чи це військові, чи це діти. Вони вбивають, вони прийшли руйнувати, вони прийшли знищувати нашу українську культуру і наше молоде покоління. 4 червня дефіцит в енергосистемі дещо більший, ніж учора. Це пов'язано зі зростанням рівня споживання через використання кондиціонерів, хмарність, яка перешкоджає роботі сонячних електростанцій, а також зменшення обсягу імпорту електроенергії з країн Європи. Про це повідомляє прес-центр «Укренерго». За даними компанії, ліміти споживання електроенергії діють в усіх регіонах упродовж доби. Інформацію про відключення у регіоні можна дізнатись у кабінеті споживача, на офіційних сайтах «Обленерго», а також на їхніх сторінках у соцмережах. Завдяки доказовій базі Служби безпеки заочно засуджено ворожого поплічника, який коригував ракетні обстріли окупантів по базуванню підрозділів Сил оборони на Донецькому напрямку. За даними слідства, інформатором виявився житель Донецька, який з липня 2022 року пішов на співпрацю з представниками окупаційної влади. Кіберфахівці встановили, що він ініціативно вийшов на посадовця так званої Народної міліції ДНР та запропонував свою допомогу у штурмі українських позицій на Донецькому напрямку. Зловмисник збирав для окупантів дані про місця дислокації та переміщення підрозділів Сил оборони через власні зв'язки на підконтрольній території України. Наразі, за матеріалами Служби безпеки України, суд визнав фігуранта винним за частиною 3 статті 114 прим. 2 та призначив йому покарання у вигляді 12 років ув'язнення. Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Досудове розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. У війні з Росією Україні допомагає увесь світ. Значна частина, зокрема гуманітарки, надходить від діаспори українців, занепокоєних долею батьківщини. А тутешні благодійники підтримують тісну співпрацю, адже розуміють, забагато допомоги не буває. Черкаський волонтерський штаб «ЛАД» орієнтується у своїй діяльності на міжнародні вантажі. Цього разу 20-тонну фуру отримали від клубу українців у Данії. Вони нам підготували 10 палет вогнегасників, 4 палети спорядження для ДСНС, вогнегасники також для військових, сік, каміни, карімати, дитячі набори, багато чого іншого корисного, вода в спеціальних капсулах, корм для тварин. Ну, я оцінюю цей вантаж дуже корисний, його справедлива вартість сягає більше 2 мільйонів гривень. Волонтер Віталій Ляшенко каже, багато партнерів стежить за подіями в Україні та активізуються в моменти загострень на передовій. Як тільки почався напад на Харківщину, от з цього 5-го місяця почали діаспори додаткову допомогу надсилати, щоб підтримувати і військових, і цивільних. Хоч вміст фури передають безкоштовно, доставка вантажу може сягати кількох тисяч євро. Тому волонтерам потрібні не лише руки, а й донати. Зараз стало дуже складно, на цю фуру нам дуже складно збирати донати. Хоча ми записали 3 проморолика,
записали з нашими волонтерами, які є переселенцями з міста Харків, записали з нашими гарними дівчатками-волонтерами, записали також самі разом з Віталієм. І також ми під цей збір від військових, які нам передали сувеніри з фронту, проводимо розіграш певних, скажімо так, трофеїв. Стосовно витрачених коштів і того, що ми отримуємо, то загалом ці кошти навіть десятої частини не вартують, тому що вантажі, окрім там різних речей і так далі, є все-таки дороговартісні позиції, які і також і для військових йдуть, і для госпіталів ми багато передаємо, для медзакладів наших. Від людей, які не перебувають в лавах ЗСУ, їхня головна задача, якщо вони не хочуть там опинитися, то вони повинні підтримувати тих, хто там знаходиться. Доки хлопці будуть стояти там, доки ми можемо допомагати їм звідси. Так що така от справа. Надовго гуманітарка на складах ладу не затримується. До прикладу, двомісні ліжка від українців у Фінляндії сьогодні передають для ВПО, які проживають у гуртожитках одного з університетів. В першому гуртожитку 22 особи і в другому гуртожитку два приміщення, два навчальних заклади. Це місто Краматорськ і місто Слов'янськ. Проживає 64 особи переміщених. І гуртожиток номер 3. Це місце компактного проживання, де ми виділили 31 кімнату під місце компактного проживання. Там проживає на сьогоднішній день 49 осіб. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Триденний національно-патріотичний вишкіл «Рубіж» провели на Черкащині. Серед його учасників – освітяни, студенти, представники органів місцевого самоврядування. Про це повідомляє прес-служба Черкаської ОВА. Навчання проводили досвідчені інструктори, зокрема, з психологічної підтримки, тактичної медицини, орієнтування на місцевості, мінно-вибухової та вогневої підготовки. Максимум корисної інформації та поєднання теорії і практики – першочергові завдання вишколу, зауважив заступник очільника області Олександр Шамрай. З його слів, є намір надалі масштабувати подібні заходи. Прийшли, заспівали, перемогли. Таку назву має виставка у Богдановому університеті. Проєкт присвячений історії міжнародного тріумфу Щедрика Миколи Леонтовича та світових гастролей Української республіканської капели під орудою Олександра Кошиця, уродженця Черкащини. А легендарні композиції заспівав камерний хор «Канон». Цю виставку у Черкасах презентували вперше. Авторка проєкту – дослідниця історії інтернаціоналізації Щедрика та культурної дипломатії України Тіна Пересунько розповідає про створення пісні. Це виставка, на якій публікуються документи, які от я досліджувала, збирала в 10 архівних установах, бібліотеках 4 країн світу. Це не тільки матеріали з українських архівів, але також з Праги, з Вінніпегу з Канади і з США, з Америки. Розповідається, як Щедрик було написано, створено Миколою Леонтовичем в 16-му році, як він вперше прозвучав в Європі в 1919-му, в Америці в 1922-му році. Тіна Пересунько до Черкаського національного університету вперше привезла експонат – понад 100-річну платівку із нью-йоркським записом Щедрика. Вперше презентую платівку, яка привезена саме з Америки із нью-йоркським записом Щедрика. Оцій платівці рівно 102 роки. Тобто це, по-перше, навіть музейний експонат, дуже цінний. Таких платівок в світі буквально кілька. І от тільки дві в Україні, в моїй приватній колекції. Вона знаходиться сьогодні і вперше презентується в Черкасах, на Черкащині. Це та платівка, яку хор записав рівно за тиждень до прем'єри в Карнегі-Холл у Нью-Йорку під час концерту 5 жовтня 1922 року, де тоді американська публіка вперше почула нашого Щедрика. Зі слів завідувача кафедри історії України ЧНУ, через українську пісню формувалася українська ідентичність. Саме через українську пісню, через українську таку, власне, національну традицію ми формували, власне, українську ідентичність. І тоді це було дуже важливо, коли становилася тоді українська держава. І дуже важливий момент, що ця культурна діяльність, вона була спрямована не тільки для самих українців, хоча тоді ми потребували, і зараз це потребуємо, а вона була спрямована
і назовні. Тому що дуже погано світ знав Україну, і ми побачили зараз, навіть в нинішніх умовах, цього знання явно бракує. А найкраще про інших людей, про іншу культуру можна якраз за рахунок таких безпосередніх контактів. Щедрик – не тільки історія відомої пісні Миколи Леонтовича, це проєкт трьох відомих постатей, для яких Україна була понад усе – Симона Петлюри, Миколи Леонтовича і нашого земляка Олександра Кошиця. Ці талановиті люди намагалися пояснити світу, що таке Україна. Вони сподівалися, що вона буде незалежною, каже перший проректор Богданового університету. По-перше, я хотів би дещо розширити тло цього проєкту, тому що це не тільки історія відомої пісні Миколи Леонтовича, це в більшій мірі проєкт трьох відомих постатей, яким Україна була понад усе. Зі слів студентки ЧНУ Марії Масенко, такі заходи потрібні, адже тут можна дізнатися про те, що не написано у книжках. Взагалі заходи доволі цікаві, тому що вони розповідають ту частину історії, яка не написана в підручниках, і яку можна дізнатися тільки з вуст істориків, які саме цьому навчалися і у яких є доступ до архівів більших знань. Виставковий проєкт «Прийшли, заспівали, перемогли» переглянути можуть всі охочі в навчальному корпусі номер 1 Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького до 15 червня. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, Служба новин телеканалу «Ільдана». В Умані правоохоронці викрили у шахрайстві 38-річного чоловіка, який під приводом продажу автозапчастин ошукав громадян. Зловмисник моніторив у мережі інтернет запити про зацікавленість у купівлі деталей для автомобіля та відписував в особисті повідомлення з пропозицією щодо вигідної ціни. За відправлення товару вимагав аванс на банківську картку, однак після надходження коштів не виходив на зв'язок, а замовлення покупці так і не отримували. Наразі правоохоронці встановили, що чоловік ошукав 24 потерпілих, а загальна сума збитків становить понад 100 тисяч гривень. Під час проведення обшуку за місцем його мешкання вилучили банківські картки, комп'ютерну та мобільну техніку, що мають пряме відношення до скоєння правопорушення. Чоловікові загрожує до 3 років позбавлення волі. Нині його перевіряють на причетність до аналогійних злочинів. І ще одна мистецька родзинка. На фасаді дитячої музичної школи встановили міні-скульптуру барабан, що за формою нагадує яблуко. Таке поєднання музичного інструменту та фрукту не випадкове. Інсталяція стала частиною проєкту «Метаморфози». Цього року Черкаська музична школа номер 2 відзначає 55-річчя. З цієї нагоди колектив закладу вирішив оновити приміщення і долучили до цього черкаську художницю Віру Целюрик. Вона стала авторкою стінопису «Музика струни душі». Поки є у людей прагнення до духовного вдосконалення і естетичного облаштування світу, і не згасає у викладачів бажання, як у Прометея, нести творчий вогонь у своїй душі дітям, у школи є перспектива бути необхідною складовою культурного життя міста. З нагоди ювілею вихованці та викладачі підготували кілька виступів, а на завершення колектив школи відзначили подяками Черкаської міської ради. Окрім навчання музичній грамоті, тут підготували та випустили у світ унікальний нотний збірник, у якому лише українські музичні твори. Їхнім аранжуванням займалися викладачі Валентина Яковенко та Ольга Панченко. Збірка була затверджена Міністерством культури, впроваджена в освітній процес і розповсюджена по мистецьким закладам. Але це був електронний вигляд. І тепер наші твори виконуються в різних куточках України на тематичних концертах, на заходах та міжнародних всеукраїнських конкурсах. Та найголовнішою подією цього дня стала презентація міні-скульптури «Барабан яблуко». Автор проєкту – Владислав Дем'йон, черкаський скульптор, відомий своїми роботами «Щедрий кіт» та пам'ятником Василю Симоненку. Барабан, створений у формі яблука, доповнює іншу скульптуру – скрипку.
створену за подобою груші. Ідея взагалі народилася як квестова програма маленьких речей, як в Ужгороді, в Києві сама ідея, метаморфози, фрукти і інструменти поєднати, да? Може, овочі. То для Черкас. І то наше. Наше і вперше, я думаю, маю надію, як і кіт, який зараз годує своїх маленьких побратимів. Особливістю скульптури стала можливість загадати бажання. Для цього перехожому потрібно доторкнутися до барабанних паличок і подумати про найзаповітніше. Як це працює, показує автор роботи. Я забажав миру переможного. І побажав, щоб нескінченна була творча праця на нашій ниві українській. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Очікуємо погіршення погоди. За оцінкою синоптиків, причиною негоди у Центральній Європі та на Заході України стали значні температурні контрасти та атмосферні фронти, які незабаром прийдуть і до нас. Вже сьогодні на Черкащині вирували грози, місцями град та шквали з небезпечними 15-20 метрів за секунду. Пік негоди припаде на ніч із 4 на 5 червня, коли до грозових явищ приєднаються сильні зливи. Рясні опади, за розрахунками, мають бути в Умані, Жашкові, Звенигородці та Каневі. А завтра атмосферні фронти покинуть наш регіон, тож грозові дощі будуть локальними. Температурний режим мало зміниться: вночі 14-19, вдень 23-28 градуси. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Більше актуальних новин публікуємо в соціальних мережах. Шукайте нас там. А я дякую за вашу увагу та довіру. Бережімо одне одного, допомагаємо нашим захисникам і захисницям, борімося, поборемо.